Напередодні нового навчального року лікарі обласної лікарні імені Мечникова провели медогляд 19 дітей-сиріт з особливими потребами. Зазвичай дітлахи проходять медогляд двічі на рік, але цього разу не змогли приїхати до лікарні через карантин. Тому лікарі завітали до НРЦ Горлиця самі. Що ви зараз робите? Зараз ми перевіряємо функцію слуху дитини на наявність прихованої форми отиту. Дітей оглядали 5 провідних спеціалістів Мечки. Серед них нейрохірург, щелепно-лицевий хірург, окуліст, лор та фахівець з ультразвукового дослідження. Фахівці кажуть, серед найрозповсюдженіших недуг, які виникають у дітей, в ушні. Тому обстежують малечу ретельно. Проводимо скринінг у дітей на наличие скритих отитів, які часто замедляют эффективность обучения ребенка, потому что если ребенок хуже слышит, он, соответственно, и хуже усваивает информацию. Окрім догляду і лабораторна діагностика. За словами медиків, це допоможе мати повне уявлення про стан здоров'я дітей. Лабораторна діагностика дає можливість відкрити болезні гораздо раніше. А для цього треба, щоб у дітей взяли обов'язково всі аналізи, і ми точно будемо по направлениям работать с этими детьми, чтобы поставить диагноз и чтобы пролечить своевременно этих деток. У Горлиці на вихованні перебувають діти від 5 до 18 років з інтелектуальними, психічними та фізичними вадами. Вони щодня потребують особливої уваги. У центрі вихованці не тільки проходять реабілітацію та лікування, а й навчаються. Ми потребуємо дуже допомоги, підтримки цим діткам, особливо в цей час, коли ми не можемо виїхати, не можемо відвідувати лікувальні заклади. А сьогодні приїхала така команда досвідчених фахівців, які зараз вже оглядають діток. Я думаю, що це дуже велика допомога, велика підтримка. 1 вересня у навчально-реабілітаційному центрі сядуть за парти за 200 учнів. Марія Трибушенко, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».